Прибирають прибудинкову територію, косять траву, обрізають дерева, ремонтують дахи та реконструюють зони відпочинку. Комунальники Кам'янського активно готуються до Дня міста та нового опалювального сезону. Роботи у різних районах міста. На об'єктах з інспекцією побував міський голова Андрій Білоусов. Ремонтують прилеглі дороги, міняють плитку, роблять освітлення, облаштовують дитячі майданчики. У сквері на соцмісті в Кам'янському кипить робота. Капремонти в Лівобережному парку культури та відпочинку. Їх планують відкрити до середини вересня, до Дня міста. Оновлюють у місті і пішохідні зони. Планують заасфальтувати тротуари на 14 вулицях. Перевіряють комунальники і території, про які дбають підприємці. Кажуть, за порушення – штраф. Якщо не виконується, КП «Благоустрій» складає адмінпротокол по 152. Другої статті Адмінкодексу України. Крім того, щодня бригади комунальників прибирають двори, підрізають дерева, косять траву. Тривають у місті і більш масштабні роботи. Зокрема, підрядники капітально ремонтують дахи багатоповерхівок. До переліку потрапили будинки, які найбільше цього потребують. Нині будівельники працюють у будинку номер 17 по вулиці Ухтомського. Там оновлюють водостоки, димовентиляційні канали, двері на дах, покрівля у два шари, вирівнюючий та захисний. Підрядники кажуть, використовують якісний матеріал. При правильном эксплуатации кровельного покрытия, если здесь не будут ходить люди, не будут делать отверстия интернетчиками и там кабельщиками, то эта крыша прослужит минимум 25 лет. Комунальники та підрядні організації працюють у різних районах міста. Фахівці кажуть, на лівому березі житловий фонд новіший, ніж у двох інших районах. Проте і тут чимало багатоповерхівок потребують заміни покрівель. Наприклад, в будинку 33 на проспекті Дружби народів робочі укладають рубероїд і оновлюють захисну огорожу. Дуже чекали, дуже все течет, затікало дуже сильно, вибивало світ. Ну, надіємося, що буде все добре. А в будинку номер 37 на проспекті Конституції роботи на даху практично на фініші. Водночас на вулиці Матросова, 84, комунальники відремонтували понад два десятки димовентиляційних каналів і прочистили димові проходи. Виходить угарний газ з квартир, і якщо димоход забитий, або неправильно працює витяжка, то цей угарний газ потрапляє в квартиру. Проте в Кам'янському комунальне підприємство «Добробут» не лише ремонтує дахи житлових будинків. Паралельно тривають і інші поточні роботи. КП «Добробут» продовжує виконувати роботи по текучому ремонту криш, по ремонту козирьків і встановленню, по капітальному ремонту систем тепловодоснабження в підвалах, по ремонту випусків, по ремонту димовентканалів і багато-багато іншого. У міськраді кажуть, зараз поточні та капітальні ремонти проводять у всіх районах міста. Все, щоб підготувати житловий фонд до осінньо-зимового періоду. Анна Шостак, Максим Олещенко, Open News, телеканал «Відкритий».